Вітаю вас, шановні телеглядачі. Хочу нагадати вам, що 6 червня щороку ми святкуємо професійне свято День журналіста України. Ну, оскільки це неділя в цьому році, то ми зібрали журналістів напередодні, сьогодні, для того, щоб визначити лауреата журналістської премії імені Галини Ільченко, конкурс, який ми проводимо через рік, кожні 2 роки. І сьогодні у нас тут учасники цього конкурсу, в цьому році не дуже багато, як ви бачите, але все ж таки сьогодні визначимо лауреата, і кожний із учасників цієї події, проведення журналістського конкурсу, отримає книжечку, яку ми надрукували, підготували для сьогоднішнього дня, і вони будуть вручені. Ну, оскільки у нас серед членів журі член спілки письменників України Ірина Михайлівна Козлова, то я хочу зараз їй передати мікрофон як професіоналу своєї справи. Так? Будь ласка. Дякую. Вітаю вас, шановне товариство. Хочеться трохи сказати про сам конкурс. Цього року він проводиться уже вп'яте. Перший такий конкурс був проведений 2012 року. І відтоді, що 2 роки, цей конкурс збирає журналістські матеріали, гуртує журналістів, і за підсумками цього конкурсу видається альманах конкурсних матеріалів. Я сьогодні принесла показати попередні випуски цього альманаху. Ось, як бачите, їх уже 3. Вони мають такий різний колір журналістськими дорогами 2014, 2016 і 2018. Наш конкурс, підсумки якого ми підбиваємо сьогодні, мав би бути проведений 2020 року, однак через епідемію коронавіруса, через карантинні заходи він був перенесений на цей рік. І сьогодні ми якраз і підбиваємо його підсумки. До цьогорічного конкурсу було подано 12 добірок матеріалів. Із них 2 були відхилені через те, що вони не належали до журналістських жанрів. Цим авторам було запропоновано взяти участь у іншому нашому конкурсі, в конкурсі «Конотоп літературний», де подаються твори художньої літератури різних жанрів. А до конкурсної участі було пропущено 10 добірок матеріалів. Цей конкурс проводиться на умовах анонімності, тобто журналістські матеріали передаються членам журі в зашифрованому вигляді, без вказання імені автора чи його псевдоніма, розглядаються у такому зашифрованому вигляді. Кожен член журі має оцінити кожну з робіт за 10-бальною системою, скласти відомість, скласти протокол, і потім переможець конкурсу визначається шляхом простої суми усіх виставлених балів. До таких нововведень цьогорічних належить те, що члени журі працювали онлайн, вони працювали віддалено, матеріали були їм надіслані в електронному вигляді, і так само в електронному вигляді чи особисто вони подали підсумки цих матеріалів. Цьогоріч до складу журі увійшли знані в нашому місті і далеко за його межами журналісти, науковці, краєзнавці. Голова журі Тетяна Миколаївна Голобурда, голова Конотопського осередку спілки журналістів. Члени журі Олександр Валерійович Євтушенко, викладач КІСУМДУ, краєзнавець, науковець, дослідник. Ірина Федорівна Романова, журналіст, психолог, працівник Конотопської спеціалізованої школи, санаторної школи-інтернату, вона переможниця, лауреат одного із наших конкурсів. До журі входила також Олена Юріївна Кареліна, редактор газети «Факти», ну і відповідно я також, Ірина Михайлівна Козлова, я займалася також усіма організаційними справами цього конкурсу. Хочу вам сказати, що на конкурс були представлені матеріали різних журналістських жанрів.
Це і репортажі, і інтерв'ю, і статті, і аналітичні статті, і замітки. Тобто багато жанрів журналістських були представлені у цьому конкурсі. Ну і хочеться сказати, що учергове цей конкурс засвідчив, що журналісти нашого міста тримають руку на пульсі нашого часу, тримають руку на пульсі епохи. Вони звертаються до тих нагальних питань, актуальних питань, які сьогодні тривожать багатьох із нас. Вони звертаються також до нашого минулого. Представлені були на конкурс глибокі змістовні краєзнавчі матеріали. Тобто, в цілому, можна сказати, що цей конкурс відбувся з дуже хорошим представництвом і з глибиною і високою фаховою майстерністю поданих матеріалів. Мабуть, тепер я маю вручити спочатку нагороди всім, а потім ми визначимо, хто ж у нас отримає нашу головну нагороду. Чому я говорю нагороди всім? Тому що сам диплом учасника і сама добірка матеріалів, конкурсних матеріалів, яка видана у вигляді альманаху, це вже є велика перемога, це є велика нагорода. Це означає, що ваше ім'я і ваші матеріали вже існують у журналістському просторі нашого міста. Давайте ми будемо вручати, мабуть, одразу екземпляр і одразу покажемо книгу, покажемо альманах. Ось такий, ви бачите, цього разу він має інший колір. Якщо хтось укладає повне зібрання творів журналістів, то цей колір цього року, ви бачите, такий небесно-синій. Будемо вручати. Ще треба сказати нашим телеглядачам, що у нас є один учасник не конотопець. Так? Є у нас один учасник не конотопець. Він конотопець за народженням, але зараз живе і працює в місті Києві. Це Олександр Лозовицький. Тут є його біографія коротка. Він кандидат наук, науковець. Він експерт у багатьох галузях сучасної політики, геополітики. І його робота представлена на конкурс якраз і стосується геополітичного питання. Ну, він єдиний, хто сьогодні не отримає свого диплома і свого примірника, але його диплом і примірник альманаху будуть йому надіслані на вказану ним адресу. Ну, давайте вручати. Так. Диплом учасника конкурсу на здобуття премії імені Галини Ільченко за кращий журналістський матеріал і примірник альманаху журналістськими дорогами отримує Павло Ліхепій. Вітаю вас, Павло Ростиславовичу. Тримайте. Оплески. Бажаю вам успіхів. Оплески. Диплом учасника конкурсу отримує Дар'я Вандоляк. Спасибі, Дашенька. Бажаю тобі успіхів. Диплом учасника конкурсу отримує Софія Папенко. Соня, дякую тобі серденько. Диплом учасника конкурсу отримує Ірина Цвященко. Ірочка, дякую. Я маю сказати, що оці три юні леді – це вихованки, як правильно сказати, гуртка журналістики, так, Ігор Едуардович? Гуртка юні журналісти краєзнавці Конотопської станції туристів. Правильно? Правильно. Спасибі вам велике. Ви гідно представили свій заклад і ваші власні творчі доробки. Диплом учасника конкурсу і альманах журналістськими дорогами отримує Маргарита Олександрівна Чепурна. Маргарита Олександрівна, вітаємо вас. Ну, ви бачите, разом із дипломом і альманахом ми вручаємо також і таку ручку з логотипом міста Конотопа, з гербом міста Конотопа. Це такий, знаєте, собі знак того, щоб ви надихалися на нові звершення і цією ручкою писали якісь ваші нові матеріали. Диплом учасника конкурсу отримує Шаміль Акічев. Шаміль Муламович, вітаю вас, спасибі вам сердечне. Спасибі. Диплом учасника конкурсу отримує Ігор Лисий. Ігор Едуардович, вітаємо вас і вітаємо ваших дівчаток. Це велике досягнення. Диплом учасника конкурсу отримує Анна Лелюх.
Спасибі, раді вітати. Ваше ім'я для нас є новим, а тому ми бажаємо вам успіхів, бажаємо нових тем, нових цікавих розробок. Завжди раді вас бачити на нашому конкурсі. Спасибі вам велике. Так, ну і нарешті у нас головна інтрига нашого сьогоднішнього конкурсу. У нас є конверт з журналістськими дорогами, ось ви бачите з логотипом. У цьому конверті є ім'я того, чия робота набрала серед членів журі найбільше балів, і хто сьогодні стане лауреатом конкурсу на кращий журналістський матеріал. Хто має сміливість відкрити цей конверт? Ірина Федорівна. Ірина Федорівна, будь ласка, прошу вас. Так, на камеру, будь ласка, на камеру. Так, інтрига, дістаньте, будь ласка. Так, розгорніть і прочитайте. Лауреатом цьогорічного журналістського конкурсу стає Шаміль Муламович Акичев. Спасибі велике. У нас є диплом лауреата, в якому ще немає, імені лауреата, бо ми дізналися його щойно. Я попрошу Ірину Федорівну вписати ім'я лауреата до цього диплома. І, мабуть, сказати ще, поки вона красиво там пише гарнесенько ім'я лауреата, хочеться сказати кілька слів іще і про інший наш конкурс. Я принесла сьогодні показати ще один альманах. Ви бачите, він оформлений подібним чином. Це 2019 року альманах, який називається «Конотоп літературний». Як бачимо, під започаткований Конотопською організацією спілки журналістів і Конотопською літстудією «Джерела» конкурс «Журналістськими дорогами» має свого отакого брата-близнюка конкурс на кращий літературний матеріал. Він проводиться теж щодва роки в непарний рік, а 2021 рік – це непарний, і тому ми проводимо цьогоріч і цей також конкурс. Прийом матеріалів триває трошечки довше. До 15 серпня приймаються ці матеріали на той самий електронну адресу, що і матеріали конкурсу «Конотоп» журналістський конкурс. Сюди можна подати матеріали в номінацію «Проза» або в номінацію «Поезія» обсягом до 10 сторінок або до 10 віршів, якщо це вірші. І так само буде створене журі, будуть розглядатися ці твори і будуть так само підбиті підсумки. І, сподіваюся, також буде виданий отакий альманах. Ну і щодо оформлення, я теж хотілася б трішечки сказати. Ви бачите, тут відтворений на логотипі, так само, як і на цьому альманасі, відтворена наша вежа Шухова. Один із таких архітектурних силуетів міста. Художню роботу, яка послугувала основою для дизайну цих обкладинок, виконав конотопський художник Олександр Максименко, мій колишній вихованець, який зараз живе і працює у місті Києві. Ну і якщо у нас готовий підписаний диплом, то я з великою приємністю, з великою радістю вручаю диплом лауреата конкурсу на здобуття премії імені Галини Ільченко за кращий журналістський матеріал, вручаю Акичеву Шамілю Муламовичу разом із премією, яка належить до цього звання. Шаміль Муламович, радо вас вітаю. Бажаю вам нових відкриттів, нових ідей, нових краєзнавчих досліджень. Завжди радісно і приємно читати ваші здобутки. Дуже вам дякую. Я дякую, Ірина Михайлівна. Із членів журі, Ірина Федорівна, може, скажете два слова? Ваші враження нинішнього конкурсу? Ну, я хочу сказати, що мені випала свого часу велика честь спілкуватися з Галиною Андріївною Ільченко, світлої пам'яті, людиною, яка ім'я якої носить цей конкурс. І ось, коли я брала у неї інтерв'ю, вона відповіла на моє запитання, яким повинен бути справжній журналіст. Вона відповіла, що справжній журналіст в тому числі повинен заздалегідь вміти враховувати коефіцієнт корисної дії своєї публікації.
І я дуже вдячна їй за ці слова, тому що коли я сама готую якісь публікації, готувала, я завжди намагалася уявити свою майбутню читацьку аудиторію і подумати про те, чи буде цікавим і корисним цей матеріал для когось, крім мене, як автора. І ну, я теж віддала максимальну кількість балів Шамілю Маламовичу, тому що ці матеріали, вони актуальні і цікаві не лише вузькому колу фахівців, але всім людям, які цікавляться історією малої батьківщини. І написані вони на високому рівні мовленевому. Тому я вітаю, щиро вітаю Шаміля Маламовича. Відчувається, що ним пророблена величезна робота, скільки треба було опрацювати різних джерел. Ось. І взагалі, ну, дуже приємні враження. Перший раз в журі дуже приємні враження справили всі матеріали. Дуже добре, що, незважаючи на такі нелегкі часи, журналістика все ж таки живе. І наші журналісти тримають руку на пульсі. Успіхів всім! Я до цього хочу додати, що троє із п'яти членів журі максимальну кількість балів виставила саме Шамілю Маламовичу. Це троє із п'яти. Ну, залишається тільки членам журі, так, вручити і сказати, звертаючись до мешканців нашого міста, нашого району, що хто зацікавиться цим виданням, то в бібліотеці, в центральній бібліотеці нашого міста вони обов'язково будуть. Тут є дуже цікаві матеріали. Мені сподобався матеріал Павла Лихопія про оленячу ферму, так. Тому кому це цікаво, тим більше, що воно де знаходиться, пан Павло, де, яке село? Між Бочечками і Козацьким. Там і з дітьми можна поїхати, і дуже цікаво провести час. Тому, будь ласка, до центральної бібліотеки читайте, користуйтесь і відвідуйте такі місця на нашій Конотопщині. Я хочу на завершення подякувати всім учасникам, журналістам, хто взяв участь в нашому нинішньому конкурсі, побажати нових творчих здобутків, брати участь в наших конкурсах. І подумайте про слова Ірини Михайлівни, літературний конкурс на восени буде, тому пишіть і подавайте свої матеріали, а ми будемо оцінювати і вручати премії. Ми будемо радіти вашим успіхам, ми будемо насолоджуватися вашими творами, тому що для кожного члена журі велика радість ознайомитися з ними. І бажаємо успіхів, звичайно. Шановні друзі, спасибі за те, що от так віднеслись до цих статей, не до мене, та й тих статей з історії нашого рідного краю. Справа в тому, що в цьому році буде 19 червня відзначатися 350 років нашому селу, селу Азаричі, відомому селу взагалі на території України. І те, що в цьому році теж у нас відбувається ще 12-те наукове конотопське читання, це теж для багатьох буде відкриттям. Ну і те, що в нашому музеї зараз йде виставка художника Єрешка, це наш земляк, який теж, я розумію, що він займається вже мистецьким краєзнавством. Ну і вітаю вас усіх із святом журналіста. І та ситуація, яка хоч і важка для всього світу, для всієї країни, от вийшло в новий випуск газети «Факти». Я вважаю, це не рекламне, як то кажуть, а це газета, яка показує, як йде фаховий рівень наших журналістики. Я думаю, що скоро і наші всі інші газети теж будуть кольоровими випускатися. І, до речі, хотілося б сказати, що Галина Андріївна багато зробила для того, щоб розвивалася журналістика. Першим журналістом, я вважаю, в нашому місті, який був, це була людина, яка в нашому місті, на жаль, померла. Це Філарет Гумільовський. В 1866 році він багатьох писав. Потім Степан Іванович Пономарьов і Олександр Матвійович Лазаревський, засновник нашого музею. Я думаю, що ми все-таки будемо продовжувати справу цих журналістів. І
навіть навіть якщо буде електронна журналістика, я думаю, що коли-небудь зберуться тут не журналісти, а зберуться які-небудь клони такі електронні, і вони будуть визначати вже іншим способом. Тоді буде весь канатов визначати, натискати лайк, розумієте? Дякую за увагу. І на саме завершення, шановні телеглядачі, як завжди, я бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Не забувайте про карантинні правила і все буде добре. До зустрічі.